Розпочалося друге пленарне засідання сесії обласної ради із депутатських запитів. Крім регіональних проблем, що виносили обласні обранці на порядок денний, згадали і про сьогоднішні тарифи на житлово-комунальні послуги. Зокрема, депутат Петро Добромільський звернувся до колег із проханням підтримати його запит, який стосується звернення до Кабміну щодо стимулювання використання електроенергії в нічний час. З його слів, це повинно призвести в майбутньому до зменшення залежності країни і області, зокрема, від газу, ціна якого сьогодні надто висока для населення. Хотів би зараз зробити звернення, щоб ми підтримали стимулювання споживання електроенергії в нічний час. Ви знаєте, що у всіх цивілізованих державах перевипуск енергії йде ночі, де ніколи вона не продається і немає кому її продати. Зараз ми цей ліміт зменшили до 3000 кВт для отеплення будинку. 3000 кВт за підсумками і за підрахунками спеціалістів хватає тільки на 15-20 днів отоплення. Якщо ми хочемо робити енергозберігаючі технології, злізати з газу в іголку, є пропозиція підтримати стимулювання і зробити звернення до Кабінету міністрів, щоб забрати ліміт на нічний час, додати туди, щоб для бізнесу теж зробили нелімітований нічний час, щоб люди могли переобладнатися на електроенергію. Сам порядок денний, який із доповненнями склав більше 50 питань, депутати почали розглядати зі звіту правоохоронних органів, а також Держгеокадастру. Останніх представляла нещодавно призначений керівник відомства. І хоча на посаді Світлана Мельничук близько 2 місяців та очільниця Держгеостату розповіла присутнім про виконану роботу за цей час, зосередила увагу на вирішенні земельних питань у селі Велика Добрань, що на Ужгородщині. Ми виїжджали у село Велику Добрань з комісією, де за результатами проведеної інвентаризації в 2013 році була допущена помилка і інвентаризація була проведена на земельних ділянках, які перебували у приватній власності громадян і посвідчені були державними актами старого взірця, які були не відображені в державному земельному кадастрі. Погоджено нове місце розташування земельної ділянки з головою сільської ради. Детально зупинилися депутати на питанні щодо міжнародного аеропорту Ужгород. Його доля через бездіяльність українського провайдера авіаційного обслуговування «Аерорух» на сьогоднішній день досі незрозуміла. Голова облдержадміністрації Геннадій Москаль отримав офіційну відповідь від Європейського агентства з питань авіаційної безпеки на свій запит, тож проінформував депутатів про стан справ. Досягнення оптимального оперативного вирішення для аеропорту Ужгород тісно пов'язане з тривалим наданням управління повітряним рухом АТС послуг українського провайдера авіаційного обслуговування «Аерорух» в повітряному просторі Словаччини. ЄС веде переговорні питання з «Аерорухом» по цьому питанню з 2012 року. Вирішити подальшу долю аеропорту обласне керівництво намагатиметься в сусідній Угорщині. Як повідомив голова Закарпатської обласної ради, разом із головою облдержадміністрації у Дебрецені вони спробують заручитися підтримкою Дебренського аеропорту, якому планують передати в оренду міжнародний аеропорт Ужгород. Ви бачите, що підтримує це все депутатський корпус це питання. Що ми готові їм надати аеропорт в оренду фактично безкоштовно, тобто в рахунок оренди будемо зараховувати всі покращення, які вони покладуть для того, щоб цей аеропорт функціонував, оскільки законодавчо ми не можемо його безкоштовно надати. От. І на сьогоднішній день ми маємо підтримку як міністра інфраструктури Угорщини пана Мілоша Шестака, так і маємо запрошення від мера Дебрецена і керівника Wizz Air на 28 березня про зустріч щодо обговорення питань по цій співпраці. Закінчували пленарне засідання депутати пакетним голосуванням. Через технічні проблеми системи для голосування обласні обранці, які залишилися в залі, згадали старе і затверджували питання руками. Загалом розглянули та схвалили блок економічних, майнових питань, а також про надра.